Пошуково-рятувальна операція у Лебедівці. Там 22 червня на березі моря стався зсув. Ґрунт зійшов на громадський пляж неподалік від бази відпочинку. На місце відразу приїхали рятувальники, адже після зсуву з'явилася інформація про зниклу жінку. Спочатку залучили 40 рятувальників та 7 одиниць техніки. У перший день пошуків знайшли лише рушники відпочивальників. У півночі роботи довелося припинити через загрозу повторного обвалу. Пошуково-рятувальну операцію відновили вже вранці. У ДСНС ймовірність знаходження людей під завалами оцінювали як малу. О 13:30 у ДСНС підтвердили, що, на щастя, інформація про постраждалих не підтверджується. Під завалами нікого не знайшли.